Всім доброго дня! Сьогодні на огляді інвертор на 10,2 кВт номінальної потужності. Таких потужних інверторів я ще не тестував. Цей інвертор має дуже багато цікавих і корисних функцій, таких як підмішування енергії від сонця, віддача в мережу, має два фізичних MPPT-контролера і два виходи для підключення навантаження, основний і додатковий. Інвертор вміє працювати без акумулятора і має вбудовані профілі для роботи з літієвими батареями. Виробником цього інвертора є компанія NextPower, і вони виробляють інвертори для дуже багатьох брендів. І тому в такому дизайні, в такому корпусі ви можете зустріти інвертори під багатьма логотипами, багатьма брендами, але фактично це буде завод, фабрика NextPower. Я вже на каналі тестував інвертор ECG Solox на 1 кВт, і виробником того інвертора також є завод, фабрика NextPower. Я вже це дізнався потім. В комплекті є інструкція, конектори для сонячних панелей, два комплекти, Wi-Fi модуль і дріт для підключення Wi-Fi модуля. На коробці вказана модель інвертора з номінальною потужністю і вага без коробки і з коробкою. Вага разом з коробкою 16,5 кг. Вага інвертора без коробки 15 кг. Дістав інвертор з коробки, ну він реально великий, масивний. Значить, з обох сторін, зліва і справа, є фільтра для входу повітря. Там така сіточка встановлена. Кнопка для включення з цієї сторони. Тут розміщуються конектори MPPT-контролера і захисна кришка металева. Це дуже добре, бо бачив інших інверторів, де немає такої захисної кришки, інколи вони приходять з поломаними конекторами. Роз'єм для підключення Wi-Fi модуля, і по цьому роз'єму, здається, там деякі піни використовуються для комунікації з BMS. Вхід 220 вольт і два виходи, основний і додатковий. Додатковий, здається, використовується для критичного навантаження, щоб коли напруга на акумуляторі впаде до заданої межі, щоб інвертор міг відключити основне навантаження і не так швидко розряджався акумулятор. Корисна штука, два виходи. Вхід для підключення батареї, масивні там клеми бачу, і, до речі, вентилятори компанії Next також. З цієї сторони також бачимо фільтр для входу повітря і основні параметри інвертора. Зараз подивимось більш детально. Так, бачимо, значить, модель інвертора 10,2 кВт, температурний діапазон від мінус 10 до плюс 50 градусів по Цельсію. MPPT-контролер, вказано, номінальна напруга 360 вольт. На цю напругу бажано орієнтуватися при виборі сонячних панелей. Максимальна напруга MPPT-контролерів 500 вольт. Діапазон роботи від 90 до 450 вольт. Бажано все-таки не виходить за межу 450 вольт, але до 500 вольт також інвертор буде працювати, а вище 500 вольт має спрацювати захист. Струми по сонячних MPPT-контролерах вказано 18 ампер, 2 канали. Тому бажано конфігурувати сонячне поле так, щоб номінальний струм не виходив за межу 18 ампер. І в той же час знаходився в діапазоні від 360 до 450 вольт. Це буде такий самий оптимальний режим роботи. Потужність по MPPT-контролерах вказано 5400 Вт плюс 5400 Вт. Відповідно, ми можемо набирати трошки різні сонячні поля, якщо нам потрібно використовувати там різні сонячні панелі або різну кількість панелей. Максимальний зарядний струм від MPPT-контролера 160 ампер. Це заряд акумулятора. Параметри вхідної мережі і вихідної також показані. Напругу можна вибирати 220, 230 або 240 вольт, з якою інвертор буде працювати. Так, і тут вказана інформація стосовно роботи інвертора. Максимальна потужність 10,2 кВт. Основний вихід може забезпечувати повну потужність 10,2 кВт, а додатковий лише 3400 Вт. Я думаю, там встановлене окреме реле, яке відключає основний вихід, а додатковий залишає включеним. Вказали напругу, при якій буде відключатись основний вихід, але я думаю, її можна налаштувати. Не обов'язково, що це буде саме 52 вольта. І по вхідній мережі вказали, що може бути в піку до 20400 вольт-ампер. Пікова потужність. Перевіримо. До речі, отакі інвертори, вони при навантаженні, наприклад, на виході 10 кВт і в той же час заряду від мережі, наприклад, там 2-3 кВт, вони будуть скидати потужність заряду. Щоб загальна потужність по вхідній мережі
була близько там 10, 12, 13 кВт, можливо, трошки більше від номіналу. Максимальний зарядний струм від мережі вказано 140 А. Напруга на акумуляторній батареї може бути в діапазоні від 40 до 63 В. І відповідно можемо використовувати різні типи батареї, якщо у вас підходять під оцей діапазон напруги. Максимальний струм з батареї 212 А. Ну, відповідно, щоб забезпечити 10 кВт потужності на виході, має бути хоча б 50 В напруга на батареї. Десь так приблизно 50 на 212 А виходить, там близько 200, близько 10 кВт потужності. Висота інвертора корпусу 53 см. Це без роз'ємів MPPT контролера і без отої верхньої пластини для кріплення до стіни. Ширина корпусу інвертора 39 см. Це без урахування товщини фільтрів. Фільтра додають ще по сантиметру на кожну сторону і стає разом 41 см. Товщина 14 см. Задня стінка інвертора виглядає таким чином. Зверху можна закріпитись до стіни і знизу так само є отвори для кріплення. Ще декілька слів стосовно, де взявся цей інвертор в мене для тестів. Я зазвичай не беру для тестування інвертор, якщо мені хтось пропонує. Тому що під час тестування є велика вірогідність, що інвертор може вийти з ладу. Враховуючи там мої тести, інколи вони не дуже коректні, і це може призвести до поломки інвертора. В даному випадку мені дали протестувати цей інвертор і сказали, ніяких немає проблем, якщо він вийде з ладу, чи ще там щось з ним станеться. Тому що є свій сервісний центр, свої запчастини, і без питань його полагодимо. Кажу, добре, виклик прийнятий, і так от інвертор попав до мене, і буду його тестувати. Значить, зараз розберу його, покажу, з чого він складається всередині, які в нього компоненти комплектуючі. Напевно, відео буде розділено на декілька частин. Перша частина – це буде більше огляд інвертора, отак його основні характеристики, огляд внутрішніх компонентів, а в другій частині вже підключимо і будемо тестувати під навантаженням. Розібрав інвертор, зняв захисний пластиковий кожух для руху повітря. Значить, повітря рухається із верху, затягується по бокам через фільтри і продувається вниз. Класична схема, на більшості інверторів саме так продувається інвертор. Поряд поклав плату з інвертора на 4,2 кВт, трошки порівняємо їх між собою. Зняв кришку, під якою розміщуються конектори для MPPT-контролера. Бачимо роз'єми. Тут розміщуються три вентилятори. Справа вентилятори на 12 В 1,2 А обидва. А лівий 12 В 0,4 А. Всі вентилятори бачимо фірму Next. Той же завод, що виробляє цей інвертор. Також із того, що фірмове, це електроліти. Бачимо Next. Ці електроліти, оці також електроліти Next. На трансформаторах Next. Оцей датчик струму, трансформатор струму також Next. Так, давайте трошки порівняємо стосовно інвертора 4,2 кВт. Значить, радіатор, бачимо, на порядок більший. Тут такий масивний радіатор. На інверторі 6,2 кВт, оцей радіатор високовольтний, він майже такий самий, лише в нього додані по бокам ребра додаткові для охолодження. Більша потужність, ніж у 4,2, відповідно, треба краще охолодження. Тут же радіатор на порядок більший і по висоті, і по ширині. Низьковольтний радіатор, так само, бачимо, і по висоті, і по ширині відрізняється. У 6,2 кВт інвертор такий самий радіатор встановлений, як і тут. По транзисторам тут встановлено 16 транзисторів, а на цьому вже встановлюється 20 транзисторів NCE P15T14. Я зараз фотографію прикріплю транзистора. Всі ці транзистори бачимо встановлені на термопрокладках. На високовольтному радіаторі встановлено 9 транзисторів з цієї сторони і 9 транзисторів з іншої сторони. Бачимо там по 2 транзистори з різних боків. Вони йдуть в паралель. У 4,2 кВт інверторі і в 6,2 встановлюється лише по одну сторону транзистори. І в 6,2 кВт інверторі транзистори стоять на 60 А. Тут же стоять на 75 А транзистори і по два в паралель. Тому запас по потужності саме транзисторів питань немає. Тут запас великий. У інвертора 4,2 кВт тут по 40 А транзистори встановлені. Бачимо. 40 А транзистори. Трансформатори
по розмірам начебто схожі, але подивіться, висота різниця. Ці трансформатори, вони складаються із двох осередь по висоті, от як тут бачимо, один корпус, а тут такий самий трансформатор, лише два корпуси. І відповідно він по висоті в два рази вищий, ніж оці трансформатори. Бо так можна подумати, що ті ж самі трансформатори встановлюються, що на 4,2, що на 6,2, що на 10 кВт, але це не так. Дросель для згладжування синусу, тут такого формату дросель, тут вже на порядок більший, масивний такий дросель. В 6,2 кВт, здається, трошки більше, ніж тут встановлюється, ну а в 10, відповідно, ще на порядок більший. Релюшки силові отакого формату, великі реле, порівняно із цими. І видно їхні контакти. Можна подивитися, чи вони підгоріли, в якому стані. Бачимо, можна роздивитися стан контактів. Значить, релюшки встановлені на 30 ампер. Ось маркування реле, якщо буде видно. 30 ампер, 250 вольт. Але вони запаралелені. Дві групи контактів по 30 ампер. Відповідно, 60 ампер можна навантажувати на ці реле. Подивимося, як вони будуть грітись під навантаженням. Видно, що і цю плату виготовили на одному і тому ж заводі. От плати з процесором, вони майже ідентичні, лише відрізняється там оцей номер, декілька цифр. Можна побачити номер, і декілька цифр відрізняється. Так, все дуже схоже, просто трошки інша ревізія. В лівій частині інвертора розміщується MPPT-контролер. Фактично він розміщується на одній силовій платі, але всіх елементів по два, продубльовано. Транзисторів, значить, по два. Два транзистори, діод, один MPPT-контролер, і так само два транзистори, діод, інший MPPT-контролер. Два PV-буст-індуктори, вхідний фільтр дросель один, але на ньому просто намотано дві котушки, дві обмотки для одного MPPT-контролера і для іншого. Тому обійшлися одним дроселем. Два датчики струму на ефекту Холла, датчики струму на 20 ампер. Відповідно, потужність, яка заявлена на корпусі інвертора, 18 ампер на кожен канал MPPT-контролера, цілком може бути. Давайте подивимось стосовно транзисторів MPPT-контролера. Транзистор 75 ампер, 650 вольт. Такі само транзистори, як і на високовольтному радіаторі встановлені. І діод 60 ампер, 600 вольт. Такі ж само транзистори, як і на цьому радіаторі встановлюються. У мене була така типова схема інвертора гібридного. Я її трошки підкоригував, виходячи із фактичних даних по розміщенню реле. Відкоригував саме от вхідну частину, щоб бачити, бо тут так дуже все умовно намальовано. А тут спробував намалювати фактично. От є 4 реле. Бачимо, значить, 2 реле комутують от навантаження. Основний вихід і додатковий. RY1 і RY4. Ось це перше реле. І четверте за дротами. Перше реле комутує основний вихід, а четверте реле – додатковий вихід. Фактично реле встановлені однакові. 60 ампер, якщо контакти запаралелить, то 60 ампер і це, і це. Є датчик струму, який вимірює навантаження от на вихід або з мережі, відповідно, або з інвертора, якщо немає мережі. Один датчик струму. Верніше, трансформатор струму. Ось цей трансформатор струму. І відповідно, коли в нас йде перевищення по потужності, по виходам спрацьовує захист і релюшки розмикаються. Вхідне реле по фазі RY2. Ось це реле. Воно слугує для того, щоб подавати фазу на навантаження або на інвертор. Для заряду акумулятора або в зворотному напрямку для віддачі в мережу. Зараз про це ще поговоримо більш детально. І RY3 реле, яке встановлюється по нулю, для комутації нуля. Більше фактично тут немає ніяких додаткових фільтрів. На цьому інверторі тут є ще фільтри
для зменшення фонових заваг в мережу від інвертера під час заряду і так далі. Тут немає таких ніяких дроселів, лише конденсатори і варістори по входу. Трошки в цьому плані спростили цей інвертор. Ну і відповідно, якщо ми замкнемо вхідний 0 і вихідний, то в принципі отримуємо загальний 0. Але для роботи інвертора, який може віддавати в мережу, це не дуже правильно. Якщо будуть проводитись якісь роботи на лінії, інвертор бажано все-таки, щоб знеструмив повністю, відключив себе від мережі, щоб персонал, який працював на лінії, працював безпечно і не міг потрапити від напругу від вашого інвертора. Тому все-таки бажано, щоб нуль розмикався. Реле. Ось це третє реле. І фактично от нуль із мережі приходить на контактну площадку, доріжку. І через оце реле проходить на вихід до двох дротів, які йдуть на основний вихід на 0 і на додатковий. Вони між собою замкнуті. А цей 0 вхідний не дзвониться із вихідним оцим і цим нулем. Тому 0 не спільний. Також 0 не замикається на землю, немає NG бондінга. Бо в деяких інвертерів оце реле воно може комутувати от в такому стані, що тут контакт ще третій на землю. Тут фактично могли би також реалізувати, тому що он тут видно, є нормально замкнутий контакт і нормально розімкнутий. Тому фактично реле має третій контакт і могли б замикати під час роботи від акумулятора 0 на землю. Тоді б не було там ніяких помилок по котлам і так далі. Але виробник вирішив, що так не потрібно робити. Оці дроти мають переріз всі по 10 АВГ. Якщо не помиляюсь, це близько 6 квадратних міліметрів переріз. Начебто трошки і замало для таких струмів, що тут струм може бути до 50 ампер. Але подивимось. В принципі, довжина невелика і, можливо, не будуть сильно нагріватись. Контакти, підключення до плати непогано зроблено на болтах і масивні клеми товсті. Тут 4,2 і 6,2 кВт було, надягалось на ці фішки. Отакого плану, як тут на МП5 надіваються. Такі клеми гірше тримають великі струми, тому в плані підключення от оцих клем немає питань. Там, я думаю, нагріватись не буде. Оці клеми досить якісні, але на струмах 50-60 ампер також подивимося, як вони будуть нагріватися. І за оці шини давайте подивимось. Значить, переріз шини 25 мм на товщина 2,2,1. Відповідно, 50 мм квадратних ця клема, а ця трошки ширша шина. Тут десь до 60 мм квадратних виходить. Перекручується болтами до плати. А ця шина, здається, проходить між радіатором. І по всій платі вона, здається, розпаяна. Якщо не помиляюсь, там є такі відгалудження пайки. Тому 50-60 мм квадратних для цих струмів, які тут можуть бути, грубо кажучи, 200 ампер, я думаю, цілком вистачить перерізу. Для підключення до цих клем наконечники бажано, щоб були вложені, щоб не було гальванічної пари і не було окислення міді чи латуні з алюмінієм. На цьому високовольтному радіаторі з цього боку встановлюються 4 транзистори тут і 4 тут, які відповідно по 2 в паралель. І це транзистори H-моста, який генерує синус із високовольтної шини, нарізає синус і віддає її в мережу або на навантаження. Відповідно, в кожному плечі по 2 транзистори в паралель. Загалом 8 транзисторів. Оцей транзистор, їх так само 2 штуки в схемі, і цих транзисторів 4 штуки, які випрямляють із трансформатора напругу у високовольтну шину або зворотній бік працюють так само. 4 транзистори по 2 в кожному плечі. Трансформаторів відповідно 2, просто дублюється по схемі лише один показаний. І в кожному цьому плечі низьковольтних транзисторів по 5 штук в паралель встановлено. Загалом 20 транзисторів низьковольтних. Низьковольтних конденсаторів бачимо 5 штук. 63 вольта, 10 тисяч мікрофарад. 105 градусів заявлено. Ось видно 10 тисяч мікрофарад, ємність.
А на високовольтній шині, відповідно, у нас тут два конденсатори на основній платі і на платі MPPT контролера. Шина ось з'єднується двома дротами, перенесено. І тут ще встановлено один конденсатор. Загалом три конденсатори, 470 мікрофарад, 500 вольт. Для згладжування сигналу, який нарізається оцими транзисторами, використовується відповідно дросель і конденсатори. Ось вони по схемі також, дросель і конденсатор. По високовольтній шині, десь або в цьому місці, або тут, або по плюсу, або по мінусу, встановлюється датчик струму на ефекті Холла на 50 ампер. Відповідно, у нас по схемі, наскільки я бачу, є лише два місця, де ми вимірюємо струм. Тут по високовольтній шині і тут на навантаження. В цьому інверторі 4,2 кВт так само. Тут один датчик струму і ось трансформатор струму. Відповідно, ми не вимірюємо струм фактичний з акумулятора. Ми його лише вимірюємо в цьому місці і приблизно розраховуємо, виходячи з даних по цій шині високовольтній. Так само ми не бачимо фактичного струму, який ми віддаємо в мережу. Ну, наскільки я бачу, немає. Можливо, з зворотній сторони ще якісь шунти струмовимірювальні, але фактично бачимо лише два трансформатори струму і датчик струму. І відповідно, якщо нам треба обмежити віддачу струму в мережу, а лише дати струм на навантаження, то ми можемо, виходячи з цього датчика струму, вимірювати потужність. Наприклад, нам треба 2 кВт, у нас споживає навантаження 2 кВт на виході. І ми генеруємо так само із сонячних панелей, високовольтну шину енергію, генеруємо потужність саме 2 кВт, яку нам треба на навантаження подати. Не більше. Якщо ми генеруємо більше, то вона відповідно піде в мережу. Якщо у нас відключена генерація в мережу, то ми генеруємо лише ту потужність, яку нам треба для навантаження. Якщо в нас включена віддача у мережу додатково, то ми генеруємо скільки зможемо. Все, що нам треба, піде на навантаження. Все, що надлишкове, піде у мережу. Якщо в меню обмежимо струм, який ми можемо експортувати в мережу, то відповідно по цьому датчику струму ми бачимо струм, який йде на навантаження. Ми не обмежуємо його в цей бік. А в цей бік вже сумуємо, дивимося, скільки у нас заходить сюди струму. І по цьому пріоритету, відповідно, генеруємо трошки більше з надлишком і частково експортуємо в мережу. Як на мене, не завадило б ще один датчик струму в цьому місці, щоб бачити точне значення струму, скільки ми експортуємо. Не лише тут вимірюємо і тут, а ще хоча б один датчик по мережі. Ну, але, можливо, все-таки цей датчик, він по високовольтній шині досить точний і дозволяє вимірювати і прораховувати точне значення струму і потужності, яку ми віддаємо в мережу. Інвертор фактично вміє працювати без акумулятора і так само експортувати в мережу, підмішувати енергію, може робити це все без акумулятора. У нас на платі MPPT контролера розміщується блок живлення. Ось оцей дріт, він підключається на клеми, фактично вхідна фаза 0 приходить сюди. І цей блок живлення виконує функцію живлення інвертора. Також тут реалізовано, наскільки я пам'ятаю, оце попередній заряд інвертора високовольтної шини, щоб плавно наростити напругу на шині і тоді вже запускати інвертор. На всіх радіаторах є термодатчики. Тут термодатчик встановлений. На цьому низьковольтному також є термодатчик, на високовольтному радіаторі з цієї сторони термодатчик. Цікаво, видно на кришці такі сліди не профарбовані, де, напевно, якимись магнітами кріплять кришку під час фарбування, і такі лишаються місця не профарбовані. Ну і тут дисплей розміщується. Ну і, звісно, підсвітка, яка буде змінювати свій колір в залежності від режиму роботи інвертора. На цьому інверторі більшість конденсаторів такого плану SMD, деякі лише вивідні конденсатори, ось тут вивідні, ось цей вивідний конденсатор, а так більшість SMD конденсаторів, вони начебто довше працюють, ніж звичайні вивідні, бо на цій платі всі вивідні конденсатори. Відкривається цілий ряд низьковольтних транзисторів. Ну, до речі, ці високовольтні транзистори дуже складно замінювати.
якщо, не дай Бог, вони вийдуть з ладу. Маленька відстань тут до трансформаторів. З цього боку так само, там конденсатор, реле, все заважає і відкрутити нормально, і замінити. Тому, скоріш за все, доведеться знімати радіатор, якщо треба замінювати буде. Вентилятори усі трьохпровідні встановлені. Третій дріт, я думаю, використовується для інформації про стан обертів. Відповідно, якщо вентилятор зупиниться, інвертор видасть помилку. Вентилятори, я на 100% впевнений, що мають регулювання обертів в залежності від температури або від навантаження будуть змінювати свої оберти. На цьому 4,2 кВт інверторі, до речі, тут конденсатори Next фірми, а тут інша фірма, Success якась. Можливо, це якийсь їхній дочірній бренд, компанія Next, точно не знаю. Отаких інверторів з таким дизайном і з такою силовою платою я знайшов як мінімум штук 8 або 10 різних брендів. Я зараз на екрані покажу перелік цих брендів. І відповідно вони всі замовляють на одному заводі Next свої інвертори. Хтось клеє лейбу свого бренду, а хтось взагалі просто продає, каже, що це там їхній бренд, PWMR там чи інші. А взагалі навіть лейбу свою не розміщують на корпусі. Ото бачимо такий імпровізований запобіжник. Вказано номінал 300 ампер. Але думаю, там всі декілька тисяч ампер витримає. Товщина 2 мм схожа. Тому або бажано замінити на нормальний запобіжник, ну або встановити окремий автомат чи запобіжник зовнішній. Бо явно воно не спрацює на 300 ампер, ні на 1000 ампер. Хто ще не стикався із схемами такого плану, декілька слів, що схема працює в дві сторони. Може відбуватись заряд і від мережі в цей бік до акумулятора, і так само з акумулятора генеруватися синус в мережу. Мережу чи на навантаження. Мережу для віддачі енергії і на навантаження для підмішування або просто для генерації енергії з акумулятора. А підмішування із сонячних панелей, домішування енергії до енергії мережі. Або просто коли мережа вхідна відключена, буде генеруватися напруга із сонячних панелей на навантаження. Так як транзисторів синуса встановлено 8 штук фактично, тому і холостий хід, я думаю, у цього інвертора буде більший, ніж в 4,2 чи в 6,2 кВт. Заявлено по інструкції, здається, 75 Вт холостий хід інвертора. Перевіримо в режимі роботи від акумулятора і від мережі також. Взяв ще плату від інвертора 6,2 кВт, порівняти їх між собою. Оці плати, можна сказати, що це вже плати старого зразка. Це інвертори квадратної форми. А нового зразка зараз роблять заокруглені. І бачу багато відгуків, що у заокруглених дуже спрощують конструкцію, що це вже не та якість і так далі. Але от якщо порівнювати ці дві плати, ну, ясно, що цей інвертор більш потужніший, ніж цей, але все одно, мені от якість виконання цього інвертора, вона більш подобається, ніж цього. Якісніше все спаяно, ніж на цьому інверторі. Ну і запас по потужності у цій моделі більше, ніж тут. Тут бачимо лише один ряд транзисторів, з іншої сторони немає високовольтних. Тут в два ряда транзистори стоять. Цей інвертор 10 кВт, це 6,2, але все одно, тут транзистори 60 А, тут 75 А і в два ряда стоять. По радіаторам. На високовольтній частині радіатор встановлений такий, як тут на низьковольтній частині. І причому по довжині тут менший радіатор, ніж тут. А на високовольтну частину то взагалі такий монстр порівняно з цим радіатором. На низьковольтну частину такий миленький, як і в 4,2 кВт, тут вже набагато більший радіатор. По трансформаторам я переміряв, значить тут трансформатор висота оцього осердя, вона становить 23 мм, а тут 40 мм, тому висота не в два рази більша, а трошки менша. Так, в цих інверторах є дроселі, синфазні дроселі для фільтрації фонових завад від інвертора, від в мережу, щоб вони не проникали. Але, в принципі, тут так само можна додати дроселі, коли ви підключаєте кабель до вхідної мережі, так само на вихід можна додати за бажанням. Можна феритові кільця встановити тут місце, дозволяє. Оцей клемник набагато тяжче зажати сюди дріт, ніж перекрутити на болтах. Тут краще виконання, як на мене. Дросель синусу бачимо. Тут такий по розмірам, тут більший. Ну, 10 кВт, відповідно, дросель треба більший. Два конденсатори тут.
один конденсатор. А так сказати, що якась кардинальна між ними різниця, все одно вони працюють по однаковій схемі. Єдине, що в цьому інверторі вже додали набагато більше програмних цікавих режимів, таких як МКС, коли інвертор працює від сонячних панелей в день, він мережу взагалі відключає оцим вхідним реле, другим реле, і не споживає взагалі від мережі. Ну, можна так налаштувати, щоб не споживав з мережі енергії. А тут він все одно буде споживати певну енергію з мережі. Навіть коли панелі видають достатню кількість енергії, все одно невелике споживання з мережі буде в цьому інверторі. Ну, а так, взагалі, протестуємо всі ці режими, як він буде тягнути потужність, режими підмішування енергії, заряд від мережі, від сонячного входу перевіримо також. Стосовно потужності 10 кВт, чи варто розглядати інвертор потужністю 10 кВт на одну фазу? Я вважаю, що це така максимальна потужність для одної фази, 10 кВт більше. Інвертори точно розглядати не варто, там уже треба дивитись сторону трьохфазних інверторів. А 10 кВт загалом це ще нормальний варіант. Навіть якщо у вас вхідна мережа не може забезпечити 10 кВт, 2-3 кВт, встановивши інвертор і маючи сонячне поле, два сонячних поля навіть, ви можете вхідну мережу використовувати як додаткове джерело енергії, а основну – це сонячні панелі. Часто простіше мати один потужний інвертор, ніж, наприклад, три однофазні інвертори меншої потужності. Просто встановити один інвертор на одну фазу, яка буде забезпечувати критичне навантаження, критичні споживачі. Ніж потім балансувати між інверторами, дивитись, щоб якийсь із інверторів не перевантажувався споживачами. Інколи краще мати один потужний інвертор, ніж розбивати це все по різним фазам. Бачив, оці моделі інверторів є і з одним MPPT-контролером. Тому будьте уважні, хто захоче придбати якийсь схожий інвертор, перевіряйте, щоб, якщо вам треба два MPPT-контролера, то щоб була така можливість. Бо все-таки два MPPT – це краще, ніж один. Можна більш гнучко розмістити сонячні панелі, в різні сторони направити. В цій частині, напевно, вже все. В наступній підключу його до акумулятора, до мережі, і будемо тестувати вже під навантаженням. Дякую всім за перегляд і гарного дня!